340 днів повномасштабного вторгнення, і ми всі українці, весь світ продовжує боротися за нашу з вами перемогу. Національний марафон «Єдині новини» триває. Про все найважливіше говоримо тут і наближаємо перемогу. Ну а для вас працює команда каналу «Ми Україна» Марія Скиба і Максим Сікора. Окупанти знову обстріляли Херсон. Про це повідомляє Суспільне. В ніч проти 29 січня по обидва береги Дніпра було чутно вибухи. Ворог використовував запальні снаряди. Минулої доби російські війська обстрілювали місто 19 разів. Внаслідок ворожих атак двоє людей загинули, також є поранені. Окрім того, у селі Благодатне на Херсонщині місцеві жителі знайшли в полі поранену людину. Чоловік підірвався на міні. Євгеній Єрін доєднується до ефіру. Це полковник і керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Вітання вам. Добрий ранок. Доброго ранку. Добрий. Героям слава. Пане Євгенію, будь ласка, оперативна ситуація наразі зараз в регіоні. І як ліквідуємо наслідки обстрілів? Ситуація на даному напрямку залишається стабільно складною. Поки що ворог продовжує наносити артилерійські удари, удари з реактивних систем залпового вогню по населеним пунктам і критичній інфраструктурі та енергетичній інфраструктурі, зокрема в Херсонській області. Місто Херсон залишається місцем їхнього притяжіння, яке вони жодного дня не пропускають в своїх ударах. Поки що ситуація залишається хоч і складна, але контрольована, і відповідні заходи проводяться в визначеному режимі. Попередній обстріл, про який згадала Марія, 19 разів обстрілювали місто. Чи є в нас якісь оновлені подробиці наслідків цього жахливого обстрілу? На даний час ситуація уточнюється, і в подальшому, я думаю, вам буде повідомлено всім результати цих обстрілів. Поки що можу сказати одне, що роботи ведуться і залучені всі максимальні сили для ліквідації наслідків цих обстрілів. Пане Євгенію, звідки ворог обстрілює наші території підконтрольні Україні зараз на Херсонщині? Ми можемо сказати достеменно? Ну, ми можемо визначати напрямки цих обстрілів, і якщо ми визначаємо конкретні місця, як правило, ми знищуємо ту техніку і ті артилерійські засоби, які наносять ці удари. Ворог не має таких якихось чітких позицій, з яких він постійно веде обстріли, тому що ми так само можемо знешкоджувати і знищувати їхні засоби. Тому ворог постійно переміщується, ворог міняє свої позиції і таким чином намагається уникнути вогню у відповідь. А чи потрапляє під обстріл територія наразі підконтрольна Росії, саме Херсонщини? Ви маєте на увазі з боку самих росіян? Так, чи так. З боку самих росіян? З боку самих росіян на даний момент, ну, принаймні за останній час, останню добу, ми таких випадків не фіксували. От. Але ми так само ведемо і контрбатарейну боротьбу, і так само ведемо, проводимо заходи щодо знищення ворога на тимчасово окупованій території. Є інформація, що в Благодатному на Херсонщині чоловік підірвався на російській міні. І от тут питання, пане Євгенію, стосовно розмінування територій, звільнених українською армією. Наскільки, ну, ми розуміємо, що цей процес надважливий і роботи в саперів надзвичайно багато зараз. Ми можемо казати про якийсь відсоток розмінування зараз, про цю мінну небезпеку на звільненій території Херсонщини? Звичайно, можемо казати. І ми про це кажемо щоденно. Зараз, одну секунду, я вам повідомлю цифри. Ну, в цілому, скажімо так, що в нас, якщо брати суто Херсонщину, більше 600 тисяч гектар замінованої території не перевірено.
На даний час здійснюється перевірка території, в першу чергу здійснюється перевірка шляхів сполучень. Десь, якщо я не помиляюсь, близько 1500 кілометрів території шляхів сполучень перевірено. Також перевіряються лінії електромереж, газогони і інші критичні об'єкти інфраструктури. Сказати по іншим напрямкам це поки що дуже важко, але ситуація з мінною небезпекою залишається дуже складною. Тому велике прохання до всіх зберігати, скажімо так, холодний розум, не сходити з перевірених шляхів і не ходити там, де ще не прийшли сапери. Євгенія, ми вам дякуємо. Євгеній Єрін, полковник, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на прямому зв'язку.